протягом наступних 30 хвилин ви дізнаєтесь. Мода на оригінальність. Споживачі втомилися від штампованих та фабричних товарів. На піку популярності вироби, що мають своє неповторне обличчя. Хендмейд. Тренд третього тисячоліття. Подарки і в Германії, вже і в Італії, і во Франції, і в Швейцарії радують глаз. За ексклюзивність гідна ціна. Чому товари ручної роботи так високо оцінюють в країнах Європи та США і лише копійки коштують в Україні? Коли іноземці приходять і дивляться на нашу ціну, вони сміються. Для них це удивительно. Допустим, от кукла мотанка, вони кажуть, це стоїть як чашка кофе. Перспективи власними руками. Конвертувати творчість в успішний бізнес можливо. Попробувала працювати під заказ. Чоловік із Германії описав, що хоче куклу для дитини, принцесу, желательно. Я вже ближусь до завершення роботи. Як завдяки хендмейду сформувати додану вартість? Звичайний продукт зробити унікальним та ексклюзивним. Ми не тільки повинні производити вино, а ми повинні індивідуально працювати з кожним покупателем і продавати так красиво. Велика місія маленьких сувенірів. Конечно, идет арбуз, они делают фурор. Наверное, самые популярные у нас магниты. То есть все, кто куда-то уезжает к родственникам, либо в командировке, либо приезжают туристы, вот арбузы на расхват. За сувенирами будет будущее. Здравствуйте. Якщо Марія переступила поріг крамниці, де продаються товари хендмейд-майстрів півдня України, значить вона збирається у чергове відрядження за кордон. Ваші подарки і в Германії, вже і в Італії, і во Франції, і в Швейцарії радують глаз моїх гостей і моїх друзів. Марія часто їздить за кордон у справах бізнесу і щоразу стикалася з однією проблемою – як презентувати Херсонщину і Україну європейцям. Що залишити на згадку. Та коли познайомилася з майстрами Таврії і побачила їх роботи, зрозуміла – це найкраща візитівка нашого регіону. В Європі дуже ціниться хендмейд, а все, що вишито, зроблено, це стоїть колосальних денег. Я коли-то зустріла бельгійку, вона була в національному костюмі, де кожне, от, все було вишито вручную, кожні якісь маленькі деталі, вони були всі от, прорисовані. І я говорю, вау, вона говорить, да, це національне, говорить, стоїть очень больших денег, потому что все вот сделано вручную. И, соответственно, вот на такие подарки все очень классно реагируют, всем нравится, потому что у них это стоит в два раза дороже, а еще когда ты это привозишь из Украины, да, какой-то вот в национальных орнаментах что-то, всегда на ура расходится. У світі дедалі більше віддають перевагу унікальним, а не штампованим товарам. Ручна робота в європейських країнах завжди цінувалася дуже високо. Масштаби їх крафтових ярмарок вражають. Наші майстрині про це знають, та їм поки не вдається змінити стереотип, що хендмейд вже давно перестав бути хобі нудьгуючих домогосподарок. Насправді, Україні є що запропонувати світу. Адже близько 7 мільйонів наших співвітчизників, а це 17% населення, створюють цікаві та самобутні речі власними руками. В Україні дуже багато талантливих майстерів і люди, которые устали уже от промышленных этих изделий, очень хотят иметь какие-то вещи, сделанные своими руками, ручную работу. Но у нас в Украине это не особенно ценится. Когда иностранцы приходят и смотрят на нашу цену, они смеются, для них это удивительно. Допустим, вот кукла мотанка, они говорят, это стоит как чашка кофе, и что я должна ответить? Очень обидно. Тим не менш, Роксана змогла об'єднати навколо себе творчих людей з усієї Херсонщини. На базі свого магазину «Взуття» створила постійно діючу виставку «Хендмейд-майстрів». Тут вони збираються, діляться ідеями, створюють оригінальні сувеніри та вироби. Наразі мають єдине прохання до влади – виділити їм окреме приміщення для студії. Були у нас звернення
как бы к местным властям, хотя бы, чтобы выделили какое-то в Херсоне место. Есть очень много помещений, какой-то, ну, пошли навстречу людям, которые, в принципе, продвигают культуру нашей Херсонской области. Как бы, это наша визитная карточка, фактически. Херсон, конечно, большую бы пользу получил от развития туризма. Вот было бы место такое, где эти туристы, которые посещают Херсон, тысячи туристов, посещающих Херсон, могли бы побывать на этих выставках, продажах и приобрести себе сувениры. Во-первых, они понесут рекламу дальше по городам. Во-вторых, они увезут с собой частичку Херсонской области, память о Херсоне. Может быть, им еще захочется сюда вернуться. Маємо надію, що наша програма змусить українських керманичів і на місцевому рівні, і на державному по-іншому поглянути на людей, які можуть витягнути країну з економічної кризи. Бо хендмейд називають ефективною економічною моделлю самозайнятості. Так, вам не почулося. Те, чим українці найбільш багаті – креативні люди, які вміють створювати своїми руками унікальні речі – це тренд третього тисячоліття. Культурні та креативні індустрії, до яких відноситься хендмейд, сьогодні займають 7% від світового валового внутрішнього продукту, зростом в 10% щорічно. Ця сфера розвивається швидше, ніж виробництво і ринок послуг. Вона надає робочі місця для 8,5 мільйонів громадян Євросоюзу. Здравствуйте, проходите в мою творческую мастерскую. Здесь на 13 квадратах я творю. Я рисую, пишу тарелки. Основное занятие у меня – это мои куклы. Это было моим хобби, которое потихоньку переросло в бизнес. Щоб побачити ляльковий світ Тетяни Пасіки, ми приїхали до сусіднього з Херсоном міста Миколаїв. Важко повірити, що свої шедеври майстриня почала створювати зовсім недавно. Над цією маленькою колекцією інтер'єрних ляльок вона працювала більше року. Всі вони – особистості, з власним поглядом і характером. Кожна має свою індивідуальність та ім'я. Спочатку своїх дівчаток Тетяна дарувала знайомим та друзям. І лише випадок змусив замислитися, що хобі може приносити прибуток. Когда к нашим друзьям приехали друзья из Америки, очень хорошие, мы общались, они узнали, что я занимаюсь куклами и захотели посмотреть. То есть те снимки, которые выставляются в интернете, в Фейсбуке и в соцсетях, все говорят, что когда они увидели воочию куклу, они говорят, ну, снимки – это снимки, а все-таки это так захватывает. Вот. И моя куколка, одна из первых, она уехала к ним. То есть как бы, ну, там была чисто символическая сумма. Американцы сказали, что у них это продается, у них это очень ценно, поэтому если у меня хорошо получается, то почему бы не развиваться? Прийнявши рішення продавати власні вироби, Тетяна провела маркетингові дослідження, що пропонують інші майстрині, якої якості, за якою ціною, і була вражена. Інтер'єрні ляльки б'ють усі рекорди популярності. Якщо в Україні за таку ляльку більше $100 ніхто не дає, то за кордоном можна отримати від 300 до 3 тисяч доларів. До того ж, затребована і техніка, в якій вона працює. Структурный текстиль – это, наверное, пока я еще буду в ней работать, в этой технике. Она интересна. То есть она позволяет создавать куклы максимально простые. То есть они не гнущиеся ножки, то есть в коленках максимально. Но эта кукла, можно сказать, игровая. То есть ее, в принципе, ей можно играть. Есть куклы, которые уже гнутся. Эта куколка уже на каркасном текстиле. То есть в основе и у нее идет проволока. Потом тельце набивается синтепоном, либо шерстью, придаются объемы, доращиваются объемы ножки, туловище, то есть полностью придается более схоже з чоловіком. Перші кроки до продажу Тетяна, як і багато інших, робила через сторінки в соцмережах. Та потім друзі підказали відкрити свій магазин на кількох інтернет-порталах. Для создания магазина необходимо какое-то имя. То есть, чтобы потом не создавать магазин, а потом закрывать, когда появится имя, стал вопрос, нужно было как-то назвать свои работы емким словом. Это Пасіка Dolls. Пасіка – это моя фамилия. Made by Soul – это сделано с душой. Я умею делать куклы, но не умею фотографировать. Поэтому пришлось нанять фотографа для того, чтобы снимки были сочные. Сочные, вкусные, интересные, постановочные кадры. Оказалось, куклы снимать намного сложнее, чем снимать живых людей.
Настя, я купила несколько рабочих фонов. Один фон создала сама. Создается образ и обыгрывается. Должно быть много снимков, они должны быть интересные и сюжетные. Тогда куколка оживает. Якщо хочеш продавати дорого, потрібно робити ставку на якість. Тому Тетяна вимоглива і до себе, і до матеріалів, з якими працює. Як правило, вся одежда, яка шьется для куколок, це, я вже поняла, требування Запада. Тобто вони всі люблять абсолютно натуральний льон, хлопок, батист. Вот. То, что присутствует синтетика, их это не интересует. При том, при всем, когда ты используешь куклу и выставляешь ее в описании, вот, допустим, на магазине Etsy, необходимо обязательно писать, из чего она, то есть, что в нее входит. Зараз майстриня працює над лялькою, яку замовили для дівчинки, що проживає у Німеччині. Творчий процес вже триває майже півроку, бо замовник вимогливий. Чоловік із Германії описав, що хоче куклу для ребенка, принцессу, желательно, чтобы у нее был трон. Ну, загадка сложная была, но я думаю, что я уже ближусь к завершению работы. Хочу кудрявую. Кудрявых много. Оказывается, он хочет кудрявую, с зелеными глазами, чтобы была широко улыбалась, чтобы ручки гнулись, ножки гнулись. Еще у нее был образ принцессы. Ну, то есть я рисую то, что он мне передает. Я передаю этот лист ему, отсылаю. Он... Да, но глаза должны быть больше. Значит, я делаю правки. Хобі завжди затратно, але якщо вже ставитися до нього як до бізнесу, тоді розумієш, які необхідні вкладення і для чого. А коли ти робиш щось унікальне, не схоже на інших, можна не хвилюватися, бо це виводить тебе за межі конкурентів. Головна проблема, з якою доведеться зіткнутися людині, яка прийняла рішення почати бізнес в ніші хендмейд – масштабування. Рано чи пізно вам доведеться наймати інших людей, а з цим в творчих сферах завжди були проблеми. Одразу подумайте і про людину, яка буде займатися ребрендингом. Адже сучасний світ розвивається дуже швидко, і треба правильно просувати свій товар і вчасно підлаштовуватися під нові умови. Творчим людям важко одночасно і творити, і бути менеджером. Більшість хендмейд-майстрів, як правило, фрілансери. І завдяки інтернету працюють за зручним для себе графіком і просувають свої вироби на зарубіжних ринках. Програміст за освітою Євген вирішив допомогти своїй творчій дружині знайти постійних клієнтів. Він створив міжнародний некомерційний проєкт «Handmade Club» на кшталт американського хендмейд-майданчика Etsy, який виступає посередником між майстрами і мисливцями на вироби ручної роботи. Взяли идею с проекта Etsy.com, самый такой международный популярный портал в этом направлении. Но на Etsy сейчас огромное количество продавцов и достаточно сложно свою продукцию там выставить. То есть у них очень жесткие требования. Мы как бы более демократичны, то есть мы принимаем практически всю продукцию, что соответствует правилам сайта. Спрос на это есть. Есть спрос не только в нашей стране, да, но и в Европе и в США, что самое главное. Поэтому действительно вполне реально сделать это, ну скажем так, дополнительный бизнес. Мамочки, которые да, в декрете, просто женщины, да, которые имеют достаточно свободного дополнительного времени, могут не просто так для себя, для увлечения, да, что-то делать, а могут и на этом, в принципе, и зарабатывать. Це ще один приклад, що хендмейд-товари популярні за кордоном. Найбільше вироби ручної роботи купують у США, Канаді та Великій Британії. Багато українців успішно реалізують свої товари у Німеччині, Австрії та Франції. Ринок хендмейду у світі швидко зростаючий і дуже щільний. Щоб бути поміченим серед усієї великої кількості пропозицій на платформах електронної комерції, треба пропонувати дійсно оригінальний товар, вести з покупцями діалог англійською мовою, та це далеко не всі нюанси, які варто знати українським майстрам. Языковый барьер, соответственно, да, то есть люди не могут общаться там нормально, да, с американцами, с европейцами. Что мы сделали, да, то есть после совершения продажи у нас открывается с покупателем чат, и этот чат имеет встроенный переводчик на английский язык, то есть наши люди пишут на русском, украинском языке, да, и автоматически покупатель уже видит перевод этого сообщения. Второй момент – это доставка, конечно, то есть люди еще боятся у нас отправлять какие-то такие иностранные посылки, но это в меньшей степени, конечно, да, но тем не менее тоже
вот как бы сложно определить стоимость доставки в ту или иную страну, в тот или иной регион. Но самое главное — это оплата. Да? То есть сейчас самый актуальный, самый востребованный у нас вариант — это MoneyGram, система переводов, но она требует посещения как и покупателя, так и продавца банка физически. Да? То есть хотелось бы, конечно, этот физический этап исключить, но PayPal у нас пока в стране, к сожалению, отсутствует. Мы вдохновились странами Франции, Италии, перенимаем их опыт и говорим о том, что мы не только должны производить вино, а мы должны индивидуально работать с каждым покупателем и продавать это красиво. Ручная работа должна обязательно присутствовать. Це представники нового покоління українських підприємців з проєвропейським мисленням. Команда ТОВ «Білозерський», яка займається виробництвом вина, вирішила інвестувати кошти в гарну упаковку, а не в гарну рекламу. Просто вот 5-литровая бутылка вина, она смотрится некрасиво, и мы решили пойти дальше. Была произведена индивидуальная этикетка, она несет саму идею, что мы с вами вместе пишем легенду. В дальнейшем мы используем крафтовую бумагу, обматываем ей верхнюю часть бутылки. Крафт-бумага, как вы знаете, сейчас очень популярная, это некий позыв к сохранению природы. Аби витримати екостиль, кожна пляшка вина упаковується в ящик з натурального дерева, наповнений штучною соломою. І для зворотнього зв'язку з клієнтом додається дегустаційний лист. Человек открывает вино, пьет и пишет свои ощущения, как ему вкус, как ему цвет, текстура, послевкусие. Все это собирается, обсуждается на собрании, и общее мнение это применяется уже в производстве. Креативні менеджери підприємства пропонують не просто придбати пляшку вина, вони створюють для кожного споживача атмосферу свята. Это вот корзинка предрасполагает, наверное, выпить вино в там, вечерней теплой атмосфере, может быть, даже согреться. Добавляем сюда специи для глинтвейна, корицу. Кожна упаковка оригінальна, індивідуальна, створена власноруч, що додає на перший погляд звичайній пляшці вина витонченості, особливого шарму. Саме так і формується додана вартість, унікальність продукту. З такою хендмейд-упаковкою виробники білозерських вин вже вийшли на ринки Азії. Попереду – Європа. Чем раньше мастера поймут, в чем их уникальность, чем раньше они смогут это подать, красиво преподнести, тем лучше это будет. Подорожуючи Європою, Олексій, один з братів Білецьких, засновник Херсонфесту та Центру туризму і пригод Херсон, переконався, глобальний споживач усе частіше купує речі не стільки з огляду на їхню функціональність, скільки з огляду на їхню енергетику, легенди, символи та емоції. Тому найбільш популярною серед туристів лишається сувенірна продукція «Хендмейд». Це потрібно, це важливо як для місцевої самоідентифікації, и также и для туристов, которые приезжают. Что я имею в виду под самоидентификацией? Собственно, те ценности, когда ты понимаешь, а чем ценна твоя земля, твоя культура и лично ты сам. Выйти сейчас на улицу и спросить любого херсонца, да, там, встречного, поперечного, а что для вас является вот херсонское ремесло, либо вот южное ремесло, я думаю, не любой ответит, потому что нет сформированного образа херсонского либо южного сувенира. Влюбити в нашу культуру та історію, сформувати нарешті образ херсонського сувеніру, який зможе ідентифікувати нашу територію далеко за її межами. Брати Білецькі саме цю ідею взяли за основу, коли працювали над відкриттям першої туристичної кав'ярні в Херсоні. Когда наш офис был в разы меньше, то сувенирные стенды уже были, но там не было единой концепции. Каждый мастер приносил свою продукцию и предлагал ее поставить на реализацию, но в итоге получалось разноплановый, разношерстный ассортимент. Когда постепенно мы вводим именно свои разработанные сувениры, которые мы сами придумали, сами вот сделали, то ну, поток увеличивается. Вот опять-таки у меня в руках, да, это вот такое блюдечко. А пока первые пробы сувенирные, вот как бы наша традиционная херсонская, такая кувшинка, вот, которую можно для украшения
использовать для чашечки с кофе. Очень многих вот приводят в восторг вот подобные сувениры, где в колбочках есть ракушки. Вот, когда приезжают на моря, то они многих восхищают. Хотя киевлян гораздо больше радуют, конечно, семечки арбуза. Признаюсь, вообще изначально вот эти вот архитектура, ворота, морячки, якоря, арбузы мы делали именно из глины. Вот, но глина очень душевный, очень теплый, но очень крохкий материал. Буквально до первого падения, и магнита потом нет, сувенир жалко. Поэтому в итоге мы начали делать его из мраморной муки. Когда мрамор полируют, остается такая себе вот мраморная пыльца, которая потом замешивается на полимере. Получается крепкое, полунатуральное изделие, которое потом вручную расписывается уже как бы красками. Получается ярко, вкусно, необычно. Конечно, идет арбуз, они делают фурор. Наверное, самые популярные у нас магниты. У цьому місці справді особлива атмосфера, переплетіння історії та туризму. Аромат кави створює затишок, в оригінальній сувенірній продукції відчувається південний колорит, самобутність, особлива енергія хендмейд-майстрів Херсонщини. Я дуже за те, щоб путешествувати в Європу, і не тільки в Європу, і в Азію, і там, в Африку. От чого тут ні разу, що в Африці не був. И набираться опыта. То есть я не думаю, что есть где-то лучше либо хуже, есть по-другому. И когда ты вот это анализируешь, рождаются свои проекты. Ну, зачастую в мире бывает так, да, что гениальные идеи рождаются из чужой идеи и чужой идеи, да, а потом получается своя гениальная идея. Это нормально, так было всегда и так будет всегда. Поэтому вот катайтесь, анализируйте, влюбляйтесь и делайте свое уникальное и лучшее. Якими б продуктивними не були б автоматизовані лінії виробництва і якими б досконалими не були товари, що випускаються різними фабриками, завжди є і будуть поціновувачі товарів, зроблених майстрами вручну. Попит на продукцію хендмейд щодня зростає, адже споживач спрямований купувати виключно якісні та екологічно безпечні товари. Україна, як країна майстрів, може зайняти вигідну нішу на міжнародному ринку хендмейду. У нас є все, що цінується сьогодні у сучасному світі. Екологічні методи виробництва, натуральні матеріали, традиції виробництва, легенди, унікальна культура і люди, які люблять те, що вони роблять. Ми хочемо, щоб наш регіон вышел со своими работами за границу, чтобы увидели, что у нас тоже наша земля славится мастерами, славится творчеством. В Америке, в частности, ну да и в Германии, они поражаются нашим женщинам, что как она может и борщ сварить, извините, и газон постричь, и тут же она села и вышивает. То есть в этом, наверное, наша уникальность. Я считаю, что она должна быть востребована и хорошо оплачиваться. Полюбить можно только то, что ты уважаешь. А уважать только то, что ты ценишь, ценить то, что ты знаешь. Это очень важно делать на государственном уровне масштабными проектами, фестивалями, фестивалями исторической реконструкции, когда приходят тысячи туристов и понимают, что вот не только казаками едиными, да, но еще и викинги, там, и славяне, и все на свете, это тоже все наше, как бы родное. То есть у нас прекрасная земля, прекрасная культура, прекрасная страна, и у нас все будет хорошо. Просто вот важно, возможно, где-то ускориться в этих моментах, потому что это самое главное. Когда поймем, дальше будет все.